Слава Ісусу Христу, шановні глядачі Кредо. Сьогодні у нас розмова з отцем Володимиром Куснежем, який є фахівцем з біблійних наук, є біблігістом. І говоримо на тему синагоги, розуміння євреїв як таких, оскільки без розуміння цих речей нам Святе Письмо, Старий Завіт, зрозуміти буде важко. Розкажіть, будь ласка, про ту ситуацію, щоб ми трошки так могли ширше подивитися. Дійсно, є часом стереотипи. Стереотипи зв'язані із нашим розумінням Біблії, стереотипи зв'язані з нашим розумінням Святого Писання і народу Ізраїлю. І одним з таких стереотипів є присутність синагоги. Знаємо, що євреї ходять, християни йдуть до церкви, євреї йдуть до синагоги молитися. Це класичний стереотип. Чи так завжди було? Так не було. Ми читаємо, Мойсей не ходив до синагоги, Авраам не ходив до синагоги. От читаємо, відкриваємо Біблію, не знаходимо цього. Цікавим є, що ми прочитаємо весь Старий Завіт, і ми фактично не знайдемо там синагоги. Тільки вже в Новому. Так, так, ото є проблема. Те, що нам здається весь час присутнім у єврейському народі, воно відсутнє в Старому Завіті. Потім є маленький період, кілька століть, які, щодо яких немає біблійних книг. Тобто є історія Ізраїлю, є біблійні книги, які написані в різні періоди, і можна ними так заповнити усю цю історію спасіння. Але кілька століть перед Ісусом Христом, третє, друге, перше, там фактично немає біблійних книг, які би нам розповідали про цей період, за винятком книги Макавеїв, так, яка прямо говорить, але тут дуже короткий період, там 20-30 років, так, в середині другого століття до Христа. І маємо кілька книг, написаних в той період, книга мудрості, книга Даниїла, так, але вони якби посередньо нам теж щось говорять. І ось, напевно, в цей період, який називають міжзавітним періодом, тобто між Старим Завітом і Новим Завітом, десь синагоги з'являються, тому що, читаючи Новий Завіт, ми всюди бачимо, Ісус Христос іде до синагоги. Розгортає. Так, розгортає книгу, читає. Святий Павло потім, чи апостоли розходяться. І де вони приходять? Куди десь Святий Павло в кожному місці, де приходить? До синагоги. А навіть якщо не сказано, що він йде до синагоги, а десь зустрічає євреїв, то все одно означає, що є там місце, де вони щосуботи зустрічалися. Це є синагога. Отож, з цього виникає, що реально синагоги десь з'явилися в той період, який безпосередньо передує епосі Ісуса Христа. Ну, є Талмуд, є традиція єврейська, позабіблійна, де говориться, що синагоги зв'язані ще з тою далекою епохою, в часах Мойсея, вони вже там існували. Це традиція, яка не покривається з історією. Синагоги виникли фактично в Ізраїлі, і це є думка всіх дослідників юдаїзму. Поштовхом до виникнення синагог був Вавилонський полон. І як наслідок Вавилонського полону, і потім тих змін, які були у євреїв, їхній діаспорний спосіб життя. Тобто вони почали постійно жити за кордоном. Щораз більше. Так що в епоху Ісуса Христа більша частина ізраїльтян, євреїв, жили поза Палестиною, поза своєю територією національною, ніж там. А це означає, що ми мусимо до того долучити ще один принцип. Тому що чому з'явилися синагоги, було б незрозумілим, якщо не інша цікава річ, яка зв'язана з історією Ізраїля, а саме, що там був один єдиний храм. Це є релігія одного храму. Тобто храм один, в якому складається жертва, синагоги. Це багато різних храмиків, уявіть собі, в яких 8, тільки читають. Так, 8 мільйонів населення розсіяних по всій Римській імперії. В принципі, немало. І з Торою Мойсея, законом Мойсея, де сказано, треба складати регулярно жертви Богові, і написано, як. І одне єдине місце – Єрусалим, Єрусалимський храм, на всьому знаному для них світі, де ці жертви складаються.
Тобто той припис фундаментальний законодавства релігійного Ізраїлю може бути реалізований тільки в одному єдиному місці, тобто маса євреїв, більша маса євреїв за все своє життя ніколи в жертовному культі не брали участі. Що є фундаментальне? Вони не брали участі. Така ситуація склалася, власне, внаслідок Вавилонського полону і після нього, коли утвердився принцип єдиності храму. Ну, принцип єдиності храму, що, чому і як, це зовсім інша проблема, так? Але він існував. Знаємо, поки Ісуса Христа був тільки один храм. Це означає, що цю прогалину у релігійних потребах віруючої людини, що таке жертвоприношення, чи за допомогою жертвоприношення з'єднатися з Богом, правда? Через споживання тої самої спільної жертви, частину спалюємо на вогнищі, частину, скажімо, споживають жертводавці. Інколи повністю спалюємо. Так, повністю. Це вже взагалі спосіб якби показати, що все ми віддаємо Богу, все наше життя для Нього, все отримали, все віддаємо, таким чином шанувати. Чи ще дуже важливо перепросити Бога жертви за гріхи? Щось, якийсь аналог сповіді сьогоднішньої, так? Все це релігійна людина потребує, а не може цього зробити. Отож, що приходить на це місце? Дві речі. Тора, книга. З'являється книга священна. І вона, вивчення священної книги, волі Божої, заміняє вже участь у жертовних практиках. І місце, де цю Тору вивчають, де моляться до Бога, де читають Тору, де описані жертовні практики. Тобто ми в них не беремо участі, але ми маємо священну волю Божу, священний текст, де нам про ці практики якраз детально описано, ми над ними роздумуємо. І так з'явилися синагоги для євреїв діаспори. Це є, кажу, переважаюча думка дослідників історії Ізраїлю. Але де саме? Вловити той момент, де з'являються перші синагоги, нікому не вдалося. Вони десь так поволі так з'являються, що в епоху Ісуса Христа їх є повно вже. В епоху навіть в другому столітті до Христа, коли ми читаємо книги Макавеїв, в них є описи переслідувань євреїв греками за царювання Антіоха IV Епіфана. Це був жорстокий цар, який хотів євреїв наелінізувати. Навернути на елінізм, а принаймні якось так ось цю їхню радикальну... Гімназії. Так. Їхню радикальну відмінність від інших нівелювати, щоб стали подібними до всіх. Євреї опиралися побожні, і тоді виникли переслідування жорстокі, карано за те, що обрізали немовлят, наприклад, та карано за те, що мали сувої тори, спалювали сувої тори. І говориться про ці спалювання великої кількості сувої тори у Єрусалимі, а це означає... Ви дивитеся Кредо. Що там було дуже багато синагог, тому що сувій тори це є настільки коштовна річ, уявляєте собі, 5 книг, це в нас зараз видрукувати дуже легко. Тоді це треба було вручну написати, каліграфічно, на великих таких сувоях, на пергаменті, так дуже дорогоцінно, це є надзвичайно дорого. То величезні статки. Це могла б собі дозволити тільки спільнота, група людей для спільної молитви урочистої. Так що навіть читаючи ось це, ми бачимо, що мережа синагог була вже великою. Так що синагоги і юдаїзм, які нам здаються зараз невід'ємними, це є історично зумовлений, ну, вони виникли в історично зумовлений період, але потім уже стали невід'ємними, тому що в 70-му році після Христа римляни зруйнували Єрусалимський храм. До сьогодні він не відбудований і маємо цю ситуацію, що повністю акцент у релігійності євреїв був покладений на вивчення Тори у синагогах. На богослужіння, на синагогальних богослужіннях. Отже, так запитаюся, коли ми слухаємо про євреїв у Старому Завіті, для нас, для християн, це наші предки. У вірі, так. У вірі. Угу. Наші предки у вірі, тому що ми є їхніми
послідовниками. Ми прямо виросли з того стовбура, так, продовженням, так, це так. Натуральним продовженням. Натомість, коли ми говоримо про євреїв вже в за нових часів, після Ісуса Христа, про сучасних, то розуміємо, що це вже ті, хто з нами вже не пов'язані. Але тим не менш маємо спільне коріння. І тому я би так запитався, щоб з'ясувати, а тепер євреї без жертвоприношень, без храму, маючи лише той шматок стіни плачу, який фактично навіть не є храмовою стіною, а є фортифікаційною стіною, так? Мають тільки це. Як вони собі це тлумачать? Як може розвиватися чи продовжуватися їхній культ, якщо в них немає тих основних речей для їхньої віри? Ну, бачите, ви якраз тут і торкнулися цього, я вже трошки так зазначив. Це дійсно дуже, дуже оригінальні речі. І над ними роздумувати. В епоху Ісуса Христа є храм, але є Тора. Храм з його жертвоприношеннями, і є паралельно Тора і синагоги. Так? Вони якби паралельно. Паралельно. Але розумієте, чому так могло статися? Тому що храм може так з ідеологічної, ідеологічно не то слово, воно не дуже добре, але так з теоретично, так, був у центрі. У центрі релігійного культу. Але практично, хто в ньому міг брати участь? Мешканці Єрусалиму тільки. Це було важливо. Паломництво раз на рік. Так, паломництва. Паломництва. От Ісус на паломне, говориться про паломництво Ісуса, туди навіть малого, так? 12 років. 12 років, так. І вони приходили, але знову ж таки, євреї з Риму. Хто собі міг дозволити коштовну річ, яка триває подорож, яка триває півроку чи більше. Так, сьогодні це величезні гроші, а тоді? Тоді важко уявити. Тобто дійсно більша, переважна більша маса євреїв були позбавлені того. І потім три рази на рік, добре, з Галілеї приходили, три рази на рік, а решта року? Це ми маємо скільки кілометрів, якщо з Галілеї, ну так приблизно, згрубши? Може 150. Угу. 50-200. Між 100 і 200 десь так. Тобто більш-менш можливо. Так. Ну пішки, так, але до тебе було пішки, ти несів собі машину. І практично євреї вже звикли жити без культу. Він для них був важливий, тільки свідомий, що є місце, де він відправляється. А ми щоденно живемо без нього. Але за те, що в суботу йдемо в синагогу. От вона практично стала чимось таким постійним чинником релігійності. Причому, як я вже сказав, синагога в своєму богослужінні мала віднесення до культу в храмі. Ранкова молитва в синагозі відповідала і в ту саму годину була, коли ранкова жертва у храмі в Єрусалимі складалася. Після обіду також. Тобто євреї мали свідомість, ми приходимо, ми молимося, і в той час складається жертва Богові. Поділяли навіть час, так. Так, так, так. А потім, після того, як римляни зруйнували храм, фактично, вони продовжували далі той рим синагогальний. Практичному їхню, практичній щоденній побожності нічого не змінилося. А тим більше євреїв з Єрусалиму вигнали. Угу. І вони вже, навіть якщо би храм не зруйнували, то вони все одно вже поза Єрусалимом не могли складати жертвоприношень. То чи можемо говорити, що коли ми говоримо про сучасний юдаїзм, після зруйнування Єрусалимського храму є чимось капітально іншим від того до існування храму? Ні, капітально іншим ні. Угу. Іншим так, але не капітально. Того, що вже основи цього юдаїзму сьогоднішнього були тоді. У синагогальній літургії і Тора, свята книга. От сучасний юдаїзм, сконцентрований на Торі. Тора вже тоді була, і її вивчення. Дуже багато змінилося. Інтерпретація Тори, традиції, Талмуд, всі ці усні традиції, які потім записалися, які були записані. І все це дає нам сьогоднішній юдаїзм із різними духовними традиціями, там середньовічними, з кабалою. Тобто там доповнювалося, але десь якесь ядро, за винятком храму, змінилося. А я кажу, зникнення храму
трошки захитало тою будівлею юдаїзму, але аж ніяк не здолало її зруйнувати, тому що вона вже міцно трималася на загальній у всьому єврейському світі практиці синагогальних богослужінь. Традиції читання Тори. Зрозуміло, що це питання таке дуже загальне, але я би хотів, щоб ви все-таки на нього кілька слів сказали. Коли ми, християни, кажемо, а у євреїв, то це так трошки подібно, якби, не знаю, ті самі євреї сказали, а у християн, не роблячи відмінності між протестантами, неопротестантами і протестантами традиційними, чи католиками, і православними, чи протестантами. Так. Тобто все-таки відмінності є. Чи можемо ми так подивитися і сказати, чим сучасні євреї вже класифікуються, які між ними відмінності, хоча б там зовнішні, оці всі пейси, капелюхи величезні. А у євреї вони ходять так, мають пейси і носять чорні капелюхи. Мій сусід в шабат їсть свинину, і він єврей, і що? Ви дивитеся розмову Кредо. Тобто, вони всі різні. Вони всі різні, вони дуже різні. Сьогодні є євреї ортодоксійні. Тобто ті, які ми бачимо так специфічно вдягнені, ті, які до Умані приїжджають так щороку на могилу Цадика, на Рош Хашана, так, на Новий рік. І от вони це один тип релігійності, один тип євреїв. І знову ж таки, не треба їх плутати з євреями епохи Ісуса Христа. Оце їх спосіб одягатися, так в епоху Ісуса Христа не одягалися. Так одягалися євреї середньовічної Європи. Це є ашкеназійські євреї, тобто євреї європейські, які переважно були в німецьких, німецькомовних країнах, коли Німеччина була розрібленими державами різними, яких потім там внаслідок переслідувань вся маса їх погнала на схід. Оселилася в межах Литовської держави, Речі Польщі, Посполитої. Речі Посполитої, так, і дала ось цих євреїв такого типу, так? І потім є ще інші євреї, які жили в мусульманських країнах, єврейська діаспора, Іспанії під мусульманським завоюванням. До реконкісти. До реконкісти Північної Африки. Це так звані сефарди. Євреї, які жили століттями у контексті панівної мусульманської релігії. Інший тип, інша історія. Ну, а є всі євреї емансиповані, є євреї-атеїсти, є євреї ліберальні, тобто є євреї, де жінки моляться окремо від чоловіків в синагозі, а є євреї, де жінки моляться разом з чоловіками в синагозі, а є євреї, де раменами є жінки. Тобто, кажемо, маємо дуже широкий спектр релігійностей, які часом із собою так само дискутують, сперечаються, сваряться, як це християни теж люблять часом робити різні конфесії. Але всі вони євреї, тобто мають щось, ну за винятком атеїстів. Але все одно, та як християни, може бути атеїзм, як той казав, я в Бога не вірю, але я православний, так? Тобто, що це означає? Це не є ж така дудна думка, тому що він має на увазі. Він Бога не вірить, але він відчуває себе частиною православної традиції, тої, яка там десь від предків тягнеться, так? Тобто маємо весь цей спектр і в юдаїзмі. Отже, дозвольте, що розмову поверну трошки в інший бік. Трошки говорячи про історичний біблійний контекст євреїв і синагогу, ми перейшли трошки в наші часи, говоримо про євреїв. І мушу сказати так за себе, сам особисто, тому що це передусім для мене питання особисте. Я сам з Шаргорода, це невеличке містечко. Я там був, так? І там є, власне, великий цвинтар єврейський. Так? Так, велика синагога, теж яка має тристоліття, історичне місце, яка є унікальною за своєю будівлею. І мушу сказати, що для мене взагалі зростання в такому унікальному місці на мене особисто дуже сильно вплинуло, тому що я ріс в сильному римо-католицькому місці, де дуже багато людей є римо-католиками. Я знав про те, що є православні, є в нашому невеличкому містечку три діючих храми,
римо-католицьких, є кілька діючих православних храмів, є православна синагога недіюча. І мене це від самого дитинства змушувало задуматися про те, що от є люди, які шанують Бога, які його шукають, мають різні дороги до нього. Звісно, ну, найбільш правильна дорога – то наша католицька. Ну, але є євреї, які йшли ось таким шляхом, є православні, які мають трошки іншу традицію, хоча віримо так само в того самого Бога, маємо ті самі закони. І це мене спонукало до таких думок, що люди є різноманітними, треба людей інших поважати, шанувати, але все ж таки, от мені цікаво, наші такі українські настрої, час від часу з'являються отакий, такі нотки того антисемітизму. Тобто, якщо щось зле, ну, то мусять бути винні євреї. Ну, от, не знаю, чи то історичні передумови, чи національно-культурні, чи релігійні. От чому це явище час від часу з'являється, ну, і де можуть бути в тому корені? Як можна з цього сусідування знайти якісь позитиви? Я розумію, що питаюся дуже широко, але ми в тому, в Україні дуже часто можна почути, що ось, о, там євреї окупували, що це все масонські, якісь масонська змова якась. Ну, мені здається, ці речі є трошки такими нездоровими для християн, для людей, для європейців. Ну, так я бачу. Ну, тут є дві речі. Одна річ, що коли ми шукаємо людей винних в тій чи іншій історичній несправедливості, чи там, то завжди знайдемо якогось єврея десь, бо вони також були частиною суспільства, правда? І якщо євреї в межах Російської імперії, будемо говорити, так, то що ми тут зараз на теренах, я хочу, скажімо, там за Збручастом тої сторони, мені ніби так не стосується ця історія, але тут, то коли комуністичні ідеї тут прийшли, стали популярними, вони у єврейській громаді, у тих бідних євреїв, тут була маса бідних євреїв, знайшли дуже широкий відгук, тому що вони давали їм певну компенсацію ось такого приниженого стану їхнього за царських часів, усіх тих погромів, які були, так, і тут можливість якогось реваншу і піднятися з колін і зайняти якусь позицію в суспільстві, і це можна навіть зрозуміти. І тому серед і комуністів, і всіх тих комісарів був певний процент євреїв, можливо, трохи більше, ніж маса євреїв, процент євреїв у суспільстві. А можливо, і не більший, не знаю, тут у тебе дійсно статистик. Але потім роблять висновки з цього. А то був єврей, і він там переслідував, і комуніст, і потім генералізують, роблять висновки загальні, переносять це на весь народ. А це вже починається антисемітизм. Тобто, коли такого типу узагальнення, це одне. І це, на жаль, є. А по-друге, такого типу перекидання вини на чиюсь голову означає, що люди не хочуть брати самі відповідальності за те, що сталося. От ми говоримо про Голодомор, про різні несправедливості, про жахливі речі, і кажемо, завжди хтось там винен. А доноси. А сусід на сусіда, правда? А в нього десь там зерно закопане. А той же ж комісар, який приїжджав забирати зерно, та він не конче був якийсь росіянин з Тамбова чи єврей там зі Жмеринки, а тільки він був, міг бути тим же самим українцем сусідом. Ось це ми забуваємо. Тобто, треба дивитися ширше. Це не стільки перекидати на якусь там на національність, так, вину, скільки за ідеологію, на ідеологію комуністичну, на сам спосіб мислення, на тоталітарну ось цю віру, яку пробували замість християнської віри впоїти людям. Там вина, і ті, хто йшов за тими, незалежно від національності. Це є трошки такий якби спосіб себе потішити. Ми тут завжди жертва, а хтось інший нам винен дуже часто в тих бідах ось ці відповідальності поділені між всіма. І кожен відповідає за себе. За те, що робив. Помста. Так. Дякую, отче, дякую глядачам, що дивилися до цієї пори. Ми сьогодні спілкувалися з отцем Володимиром Куснежем, автором книги «Світ Біблії». Цікавтеся,
можливо, придбаєте. Тут розповідається про історичні біблійні контексти. Сьогодні ми говорили про євреїв та їхнє ставлення до синагоги, поява синагоги і до сучасності. Дякую. Слава Ісусу. Всього доброго. З Богом.